Без МВФ Європейський Союз не дасть 500 мільйонів доларів. Це ж прив'язані гроші. Uh -huh. Світовий банк, програма Світового банку це від мільярда до півтора мільярда доларів, так само не дадуть. А це ми вже з вами порахували двушку, це вже 2 мільярда доларів. І зовнішні кредитори ну, будуть тільки думати, як втікти з українських цінних паперів. Що треба робити новому прем'єр-міністру? Я повернусь до того, що в нього немає іншого виходу. Як підписувати програму з Міжнародним валютним фондом? Основний прокол, ключовий, я вважаю, уряду Гончарука. Це те, що цей уряд не підписав програму з Міжнародним валютним фондом. Тільки не треба розповідати про те, що вони добилися staff-level agreement, це ну попередня, скажімо так, угода з фондом. Це дуже добре так? Тільки домовитися з банком і підписати кредитний договір з банком, це, як кажуть в Одесі, дві дуже великі різниці. Чому я зараз про це кажу? Ну, ніхто ж е, три місяці тому не знав, що таке коронавірус. Ніхто не очікував, що будуть такі потрясіння фінансові на світових ринках. Ну будь-який прем'єр-міністр завжди повинен відчувати п'ятою точкою, що може бути криза. От я завжди так готувався. да? Якщо буде все добре, ну слава Богу, але якщо буде все погано, що в тебе є в загашнику? От що ти наскердував? Що ти наскладав? Скільки у тебе золотовалютних резервів? Скільки в тебе коштів на єдиному казначейському рахунку? Скільки у тебе валюти? І де в тебе кредитна лінія? Де в тебе те джерело, яке може підживити у випадку кризи? Вони провалили по факту підписання угоди з Міжнародним валютним фондом. Чому це хай вони пояснюють? Сьогодні ми позбавлені цієї сейфлайн лінії безпеки, яка би дала можливість країні ну, трошки легше дихнути в цей час фінансової кризи, тому що ви бачите, що розвивається в світі, і ми зараз про це поговоримо. Це номер один питання: відсутність програми з МВФ. Є маса інших додаткових речей. Як брали гроші, в кого брали гроші, що вони робили з дефіцитом державного бюджету, що в них відбулося по виконанню державного бюджету. І зараз цей уряд, і парадокс який. Ну, цей прем'єр-міністр прийшов. А? Ну він ще Богу душу не винен. А на нього вже все звалилося: падіння економіки. Ну це ж не його вина. Ну він його тільки призначили 4 дні тому чи 5. Ну, так. А на голову одягнути йому. І падіння економіки почалося ще е, в четвертому кварталі минулого року. Я пригадую ці геніальні спічі урядовців. Кажуть, ну ви знаєте, ну це нічого страшного, що у нас падає промисловість. Промисловість зараз не важлива. Ну, їм точно треба претендувати, напевно, на Нобелевську премію. Ну, Можливо, на якусь іншу премію в галузі психіатрії. Е, як промисловість неможлива? Хлопці, а ви не знаєте про те, що після падіння промисловості падає валовий внутрішній продукт? Що відбулося? Падіння ВВП до півтора відсотка. Це при тому, що вони що прийняли ВВП з 4%. Угу. От я сижу і думаю, а що б ви, хлопці, робили, коли у мене було мінус 16 ВВП? Так, да, я в півтора року ми довели ВВП до позитивних показників. З мінус 16 ми вже добралися до росту. Так, да, це було близько 1%. Ну це 17% за півтора року росту. А ви, хлопці, взяли 4%, ви взяли економіку і довів минулий уряд до економіки 1,5%.